Українське радіо Вінниця вітає своїх слухачів. На часі програма «Мистецький простір. Культурний фронт». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева, звукорежисерка Людмила Мороз. У лондонському Холланд Парк пройшла благодійна виставка-продаж картин українських художників. Захід відбувся в межах туру робіт українських живописців містами Великобританії. На виставці були представлені і роботи вінничанки, офіцера повітряних сил Збройних сил України, талановитої художниці Наталі Жижко. Пані Наталя сьогодні гостя нашої студії, і ми зможемо більше дізнатися про нагоду показати таланти України, Великій Британії та й всьому світу. Доброго. Я вас вітаю в нашій студії, пані Наталю. Ну, я так розумію, що у Великобританії на цій виставці, ну, в Лондоні, принаймні, ви не могли бути присутні, так? Ну, але так сталося. Хто вас представляв? Ну, я маю на увазі картини, тому що, ну, навіть не хочете запитати, що там вас представляли, тому що картини, вони одухотворені, в них вкладена душа митця, і вони живуть своїм життям. Вони поїхали представляти Наталю Жижко, Вінницю і Україну. Україна, так. Ну, добра ранку, Олечка. Дякую за запрошення. Виставка відбулася 26 числа. До цього було багато якихось таких стресових організаційних питань. Хочу сказати, що з 2019 року січня я співпрацюю з Golden Time Talent. Спочатку я була як учасник. З того року січня я суддя міжнародного класу, представлено 18 з 18 країн судді, і я маю честь бути суддею теж. 39 країн приймає участь в цьому конкурсі. Тобто цього разу я перевіряла роботи, було дуже багато представлено країн. І це чудово, тому що якщо на початку конкурсу це була, ну, Україна, десь там, ну, Литва, Латвія, то зараз це майже вся Європа і Азія. Це чудово. І роботи дуже різнопланові, і це прекрасно. А саме цей конкурс вони організовували, організатори цього конкурсу організовували і ось цю благодійну виставку-продаж? Інеса Біла, вона як генеральний директор компанії Golden Time, представництво було в Дніпропетровську, потім в Києві, вона виїхала до Лондона, і моя перша виставка в Лондоні була влітку, і ми розмовляли на цю тему з нею, і її це питання зацікавило, да. І от виникла така в неї ідея, тобто шукали десь якусь будівлю, шукали далі, як це можна зробити. Вона приїжджала не так давно до Києва, мої роботи вона забрала з Києва, я таки оформила тут бумаги, і вона мої роботи забрала. Інші учасники, хто де був по Європі, вони висилали туди роботи, підвозили поштою, перевізниками, тобто це була ціла така процесія. І слава Богу, що все сталося, виставка відбулася, 26 числа вона відкрилася, була презентована з 12 до 17 години. Далі вона зараз продовжує свою роботу, і на протязі, по-моєму, місяця вона буде подорожувати Англією і буде показувати роботи художників. Це така виставка-продаж, благодійна, на користь людям, для людей, яким потрібна допомога, на допомогу Україні, тобто це... Людям, яким потрібна допомога, тут таке широке коло, це і ЗСУ, це і люди, які постраждали. Це і діти, які постраждали, діти, які залишились без будинків, без нічого, частина коштів буде... Ну, з окупованих, де окупованих територій. Так, частина коштів буде на благодійність цілі відправлена. Але от з цієї першої виставки, бо я так розумію, що ще буде по всій Великобританії, а з цієї першої виставки вже щось собі придивилися там великобританці? Наскільки я вчора читала в групі, заходила, так, люди вже приходили, прицінювалися, дивилися, і вчора обговорювалися якісь моменти. Я так сподіваюся, що все-таки роботи дуже різнобічні і яскраві, цікаві. Я розумію, що продажі таке будуть. Але я так розумію, що навіть якщо хтось може придбати цю картину, то все одно забрати він її може тільки по завершенні цього туру, так? Ні, я так розумію, що зразу комісія, а інші будуть далі подорожувати.
Угу. Ну, бо я може логічно, аби люди у Великобританії, там Англія, Шотландії побачили всі картини. Всі картини вони зможуть побачити. Але там на оцінку бронь. Тому що, по-перше, є відео багато, і по-друге, є каталог. Каталог чудовий, кольоровий, вже розпечатаний, і він презентує виставку. Всі роботи представлені в каталогах. Ну, так, але я розумію, що наживу картина. Жива картина. Тут навіть оце слово сполучення жива картина. Наживу картина сприймається завжди по-іншому, абсолютно, ніж коли ти дивишся на фото. Фото не передає ні кольорів, ні ті відтінки. Це зовсім інше. Фактуру не передає. Ні, навіть люди, які приходять на виставку, так, вони кажуть, ой, от тепер, коли бачиш живу, зовсім інше відчуття. Коли бачиш просто фото, це просто фото. Це зовсім інше відчуття. Ну і я от собі подумала про те, що коли художник пише свою картину, то частина його душі, от як відбиток, вона закладається в цю картину. Так. Закладаються ті думки, з якими він цю картину пише. Хоч, може, він в цей момент думає не тільки про техніку того, як там правильно виписати той чи інший елемент, а думає про щось своє, чи про якісь приємні спогади, чи про якесь майбутнє, щось його турбує, щось його радує. І це відчувається потім, воно йде з цієї картини таким от духом. Так, є енергетика. У картини, кожна картина є своя енергетика. До речі, там є одна з моїх робіт, яка приймала і зайняла перше місце в Golden Time. Там такий натюрморт груші з яблуками в корзині. Вони там присутні на цій виставці. А ще які? Скільки взагалі картин представлено? Моїх робіт поїхало 4, тому що в мене вийшло після виставки, яка була в Вінниці. Частина моїх робіт поїхала до Києва. Одна картина поїхала до нашого НСХУ залу виставкового, а частина поїхала до виставкового залу. Тут же в Вінниці була ще одна виставка, в одній частині Вінницького гарнізону. І тому в мене то, що було в Києві, я змогла виділити і відправити все-таки до Англії. Мене... Всі картини були у відрядженнях. Ну, якось так, в мене вдома не залишилося нічого, ну, якось всі так проз'їжджалися, хто куди. Ну, все добре, коли є такий рух, все чудово. У мене там є мій академічний натюрморт, який я дуже горжусь, тому що це моя, скажу так, екзаменаційна робота, яку я писала в інституті. Досить таки складна постановка, написана акварелью. І є робота така «Українська дівчина в віночку», тобто таке саме. І є така, те, що асоціюється з Україною, так, власне. Є така маленька робота, бац білий такий, там на чорному фоні теж таке. Така одна теж присутня робота. Тобто, ну, дуже різнопланові. Ну і натюрморт з грушами. Я взагалі, як ви помітили, така різнопланова, тому було, я віддала, ну, такі різнопланові роботи. А взагалі ви бачили роботи, які ще представлені на цій виставці? Так, я ж, так. Теж вони такі от дуже різнопланові. Дуже різнопланові. Я маю на увазі не лише те, що зображено, не лише тематику, а й, можливо, манеру виконання. Техніка виконання, стилі, рівень виконання зовсім різні. Абсолютно. Тобто є художники, які тільки подали свої роботи, ну, майже приймали участь в першому десь якомусь конкурсі. Є художники, яких я вже гарно знаю, ми спілкуємося, які віддали свої роботи. Я знаю ці роботи, я їх оцінювала. Мені приємно, що я от бачу ці роботи перед своїми. А от кого ви можете відзначити, чи принаймні яку роботу, яка стоїть у вас, можливо, перед очима? І, ну, ваші роботи однозначно. Ми гордимося, що пишаємося, що вінницька художниця, крім того, що ви ще й своє життя кладете в військовій справі, і особливо в цей час воєнний, це дуже важливо, і від цього, ну, просто мурахи по шкірі. І плюс ви представляєте Вінницю, саме Вінницю, Україну і саме Вінницю на такій міжнародній творчій арені, мистецькій арені. Про кого ще ви хочете сказати, і хочете, і можете сказати оте добре слово, що от, ну, на ваш особистий мистецький смак, тому що мистецтво – це така
багатогранна річ, що от кожен знайде там щось своє. І якщо комусь одному подобається там академічний живопис, то іншому подобається якась абракадабра, і в цьому він знаходить своє, і в цьому він знаходить свою гармонію, і свою любов, і свою красу. Ну, можливо, я не пам'ятаю всі прізвища, але чітко пам'ятаю, поряд з моєю роботою стоїть робота Володимира Горобець. Він дуже такий класичний, класично пише портрети. От його робота «Ісус Христос», поряд з моєю роботою стоїть символічно, так. Є багато робіт київських художниць, є багато робіт художниць з Дніпропетровська. Я, можливо, не пам'ятаю всі імена, я просто пам'ятаю роботи. Тому що, коли перевіряєш, ти роботу якось більше запам'ятовуєш. Але от, на ваш погляд, оця виставка, виставка-продаж благодійна, весь той арсенал робіт мистецьких, художніх, живописних, які на ній представлені, як вони можуть охарактеризувати Україну для людини, яка є поціновувачем мистецтва, але нічого не знає про Україну і от бачить цю виставку? Ви знаєте, по-перше, виставка різнобадна, можна сказати, різношерстна така. Тобто люди різні, в них різна, але мотивація одна. Всі хочуть миру, всі хочуть перемоги. Всі хочуть злагоди, всі хочуть мирного неба, всі хочуть просто жити і творити. Там є такі і якісь дуже такі зворушливі, якісь собачатка, якісь квіточки, ну все зворушливо, це дуже ніжно і дуже зворушливо. Тобто всі хочуть домашнього затишку. До речі, про мрії, про перемогу, про те, хто наближає цю перемогу. І от думається про те, як зараз пишеться митцям. Ну, враховуючи, мені здається, що людина, митець – це такий організм, як флюгер. Він дуже відчуває будь-який найменший подув вітру. Так? І от зараз перемоги ЗСУ на Харківському напрямку, просування, ну, наскільки нам дозволено про це знати, простим людям там, на півдні України. І це дає, ну, принаймні, людям, які живуть на Вінниччині, наприклад, мені особисто, моїм друзям, моїм знайомим, моїй родині, це дуже так, ну, витягло з тієї рутини війни, яка уже, на жаль, стала рутинною. Затягує, так. Так, навіть влітку, і тут оці перемоги, і, ну, це було таке відчуття адреналіну, драйву, вдячності, радості. Вже фактично ми святкуємо перемогу, хоча насправді це ще довгий шлях. Так, ну, ти розумієш, що це зима, і треба пережити так, зиму. Так, що це довгий страшний шлях. Нам потрібно ще перемогти зиму цього року. Я розумію, що, мабуть, вона буде голодна. Ну, не голодна в плані, ну, я не знаю, холод у цьому плані. От якось люди, які залишилися без тепла, без будівель, це жахливо. І от на фоні оцих перемог, оцього просування, оцього якогось такого сплеску адреналіну, чи було щось нове в плані мистецтва, ну, саме у вас? Чи просто ви оцю радість пережили як офіцер Збройних сил України? Оль, ну, по-перше, я перші місяці взагалі не писала, слова зовсім не писала. Мені було зовсім не до цього, абсолютно. Мені не хотілося. У мене було якесь таке вигорання. Я зрозуміла, що просто життя отак навпіл до того і після того. І я зараз живу в тих реаліях, які зараз. І сім'я, дім, служба в мене забирало багато часу, і чисто на емоційному якому стані, і новини, і все, мені нічого не, ну, якби не зовсім не тягнуло. А потім я зрозуміла, що треба якось все-таки взяти себе в руки і щось робити. І я почала з якихось маленьких натюрмортів, щось таке, і потім почала писати. А потім, як поштовх, там десь зустріч кимось, якісь розмови, ще щось, і мені захотілося писати, я зрозуміла, що я просто без цього не можу жити. Плотно, навіть без такий час, я розуміла, що це просто така віддушина, і коли люди мені, я в Фейсбук не заходила дуже довго, і коли я виставила роботи, Наталочко, ти тут не пропадай більше так надовго, я почала виставляти роботи, і люди писали, почали питати, що
не пропадай, виставляй, будь ласка, виставляй свої роботи. І мене це мені дало якусь наснагу, розумієте? Потім виставка, потім якісь конкурси, потім ще щось, якесь життя. І зараз я вже війшла в колію, я знову почала оцінювати конкурси, тому що в мене на той час я позвонила і сказала, що вибачте, в мене просто немає ні часу, фізично не було ніякого. Зараз я знову почала приймати участь в оцінюваному конкурсі, мій підпис знову є на диплому Golden Time Talent. І це знову дає якийсь поштовх до участі в майбутніх якихось виставках. І за цей час я провела серію майстер-класів із дітьми, і з дорослими. Це теж дуже заряджає енергію, енергетикою. Ви знаєте, це теж дає якусь таку позитив такий. При участь в виставках якось картини туди розлетілися. Навіть таке, що я навіть не знала, що мою роботу диплом з Дамаска, я взагалі була в шокі. Я мене відмітили в Фейсбуці, я не зрозуміла взагалі, я не розумію арабську мову. І тут я пишу англійською, кажу, вибачте, що ваша картина сподобалась, і ми от вам диплом. Я така, дякую. Диплом, це так приємно, а можна ж подарувати на засилу? Я була в шоці приємному. Одеська філія художників організовувала, в них кожного року проходить такий бриллянтовий дюк. Я теж приймала участь в бриллянтовому дюку. Це такий всесвітній конкурс живопису. Мені приємно, що мої роботи там теж приймали участь. Тобто життя не стоїть на місці і не дивлячись ні на що, все-таки треба жити далі, працювати далі. От ви згадали про Фейсбук, про те, що люди спраглі насправді мистецтва, вони мистецтво, яке відображає от сьогодення іноді просто для того, аби душу якось відвести і забутися. І мені згадалося, що я в Фейсбуці підписана на такого досить відомого українського художника Олега Шупляка. І я бачу, як змінюються його роботи довоєнні і теперішні. Тобто змінюється не лише тематика, а змінюється навіть техніка виконання. Тобто якщо він писав, в нього були дивовзори, тобто це такі картини-ребуси, потім у нього була дуже красива серія «Український космос», просто фантастична, насправді, дуже тонко писана. Зайду, подивлюся обов'язково. Таким олійними фарбами, прекрасні роботи. І я дивлюся, як змінилася його творчість у воєнний час. Це шаржі, це карикатури, це олівець, це якісь там... Такі наброски невеликі. Так, але це те, що він не може в собі тримати. І люди на це теж реагують дуже сильно. Тому якось митець, я навіть не знаю, чим це пояснити, чи просто митець лабільний, чи просто час його так Кожен, мабуть, переживає і виплескується по-своєму. Так. Оль, ви знаєте... Чи були у вас отакі метаморфози в творчості саме під час війни? Чи все-таки це для вас був ґрунт і можливість жити так, хоча б в процесі творчості, як ви жили до війни? Ні, не так, як до війни, Олю. Я просто розумію, що, дивіться, якби мені цього всього не вистачало на службі, можливо, якби я була десь просто чимось займалася іншим, мабуть, це було так. Мабуть, так, це було інше по-іншому. Але, оскільки в мене є це на роботі, чесно, я навіть спілкуючись з колегами, з знайомими, з друзями, мені хочеться їх просто відволікти. Я вам чесно кажу, мені хочеться, щоб їх розрадити, щоб вони хоча б на хвилинку забули, що діється. Я вважаю, що якщо мені це вдалося, значить це було все не просто так, не даремно. А чому? Бо краса врятує світ. Якщо мені кажуть, ой, клас, ой, здорово, ой, чудово, ой, так сподобалось, вони відволікаються від цих проблем, від цих жахів, і це чудово. Ми десь сидимо в бомбосховищі і якісь обговоримо якісь питання. Я вважаю, що краще так, ніж сидіти і, не знаю, це просто емоційно. Я думаю, що наша програма про мистецтво теж сьогодні трішки відволікла наших слухачів від
тяжких і поганих думок і поселила в них віру в те, що все буде добре. А ЗСУ в цьому допоможе. Так. Тобто зробить основну роботу. Олечка, я до вас прийшла не просто так. Я вам хочу подарувати такого медика маленького. Колись в мене такий був в дитинстві. Я так думала, у батьох, мабуть, такий був. Я думаю, хай він вам допомагає і приносить радість. Спасибі велике. Спасибі. Це, знову ж таки, такі маленькі, але дуже змістовні кроки до себе в час війни. Дякую. Позитивщик. Дякую. Нагадаю нашим слухачам, це була програма «Мистецький простір», рубрика воєнного часу «Культурний фронт». Гостем студії була військова офіцер Повітряних сил Збройних сил України, художниця Наталя Жишко. Для вас працювали журналістка Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. Почуємось на хвилі Українського радіо. Дивіться. Мирного нам неба.